19 грудня близько 12 години дня у селі Штепівка сталася аварія. Автомобіль наїхав на велосипедиста. Чоловік помер на місці. Наразі триває досудове розслідування. Рідні загиблого вимагають, щоб правоохоронні органи детально розібралися у тому, що сталося, а водійка понесла покарання. Подробиці дивіться далі. Саме тут, у селі Штепівка, на вулиці Роменській, 19 грудня, автомобіль на великій швидкості наїхав на велосипедиста. У результаті чоловік помер на місці. Я його попросила з'їздити в магазин. Він і не хотів спочатку. Потім каже, добре, я з'їжджу. Світлана мешкає навпроти будинку загиблого, неподалік якого все і сталося. Того дня вона йшла до батьків і бачила Сергія, який їхав повз на велосипеді. Він їхав по обочині, не їхав він взагалі по дорозі, їхав спокійно. Ми поздравилися і я пішла собі далі. І ще я минала хлопчика з колясочкою, і оказується, бачив він її, що жінка за рулем і що вона по телефону балакала. Олена чекала чоловіка разом з дітьми вдома, з 9-річною дочкою і 1-річним сином, як раптом почула стукіт. Дивлюся, стоїть просто червона машина, і виходить звідти дівчинка, і вона так стала кричати: «Боже, що я наробила? Поможіть, поможіть!» Я ж до неї бігом, думала, людина попала в аварію, я в шльопанцях, я підбігаю і бачу, лежить мій чоловік. Я кажу, що ти зробила вона? Я не хотіла, я не знаю, як так вийшло, я не хотіла. Я бігом, бо вискочила з телефона, бігом по телефону. Дружина загиблого зателефонувала друзям і попросила викликати швидку. Ми почали дзвонити на скору, лінія зайнята, лінія зайнята. Ну, нам їхати тут дві минути. Я приїхав сюди із жінкою, з дитиною. Підбіг до нього, попробував на пульс, на руку, немає. Поліція приїхала з Лебедина десь минут через 40. Вони багато разів до мене передзвонювали, провіряли вулицю, питали, де воно, що воно, чи ви свідок, чи ви не той. Потім через годину десь приїхала, скоро тут і сталося зразу, на місці ждали все. Потім приїхали експерти із Сум, десь через півтора часа. Віталій з дружиною приїхали першими, розповідає, як все було. Оце удар приблизно тут десь був. Вона з тієї сторони просто починала з'їжджати прямо, плавно почала підвертати на ліву сторону. Потім, оце десь приблизно тут. Да, це десь приблизно тут, колія велосипеда, її просто не стало. І машина розвернулася боком, лівою стороною, і оце 28 метрів вона летіла до того дерева, там де висить віночок. Тетяна була понятою під час перевірки водійки на стан алкогольного сп'яніння. Все це було на емоціях, дуже схвильовано, болісна трагедія. Я в неї запитала, ти просто скажи, скільки ти їхала, як ти могла так перти, скільки ти їхала. Вона подивилась мені в очі і вона сказала чітко, ясно, сльоз не було. Вона мені сказала, я не знаю, я не дивилась на спідометр. Я кажу, яке ти маєш право бути водієм і не дивитись на спідометр, тим паче в населеному пункті. Вона каже, мені кажеться, їхала не дуже швидко, просто мене понесло. Говорять, під час слідчих дій поліції з машини зник відеореєстратор. Я бігом побігла щось знайти на крик чоловіка. І оказується, приїхав її хлопець, і він забрав із машини відеореєстратор. Очевидці зразу нам указали ж на це, ті, що були свідки, що кажуть, був відеореєстратор. Де він зник, каже, ми не бачили. За словами Олени, водійка заперечує свою провину і запевняє, що її чоловік їхав по дорозі у нетверезому стані. Я кажу, алкоголю в крові у нього не знайшли. Тоді, коли була медсестра, вона каже, алкоголю від нього не пахне. Мій чоловік вийшов, кажу, у 12 годин, кажу, тверезий, кажу, а через 10 минут лежав, що вже п'яний, кажу, ну що ви, кажу, дуже ж не смійтеся, кажу, з людей. Сусіди водійку знають, розповідають, що вона вже найняла адвоката. Вона працює в адміністрації, вона людина зі зв'язками якимись усіма. Ми у вівторок, я повезла Лену документи оформляти, вже сказали, що приходили однею, узнавали, яка сім'я в соціальній службі. Вони пробили, що як, проста сім'я в селі, які жили в них двоє дітей і все. Вони бачать, що їм нічого за це не буде. Батько пенсіонер, я безробітна. Що з нас можна взяти? Нічого. Дружина загиблого вимагає справедливості. По-перше, лишить прав на все життя, щоб більше за руля така людина вже не сіла. І хочу, щоб, якщо чесно, хочу, щоб сіла в тюрму. Я розумію, що це не верне мені чоловіка, батька дітям теж не верне. Ну, в мене, може, душа буде спокійна, що я зробила все можливе. Сусіди обурюються, що свідків аварії досі ніхто не допитав. Пройшло 9 днів, як немає Сережки, ніхто не прийшов, навіть сусідку ніхто не спитав, чи вона бачила щось. Її ніхто не опитав. Так само Артем тут стояв, його тесть розказував, що він бачив ту жіночку, яка їхала на великій швидкості, розмовляла по телефону. Ніхто його не опитав. Так а що вони ждуть? З цим питанням ми звернулися до управління Національної поліції Сумщини.
Встановлюються та опитуються свідки аварії. Якщо громадяни мають якусь інформацію з приводу цього ДТП або були її очевидцями, вони можуть звернутися до Либодинського відділення поліції і дати свої свідчення. У прокуратурі зауважили, що свідків ДТП немає. Там ситуація така, що немає свідків, є тільки покази цієї водійки. Ну, покази водійки потрібно з чимось підтвердити або спростувати, тому призначили експертизу. Підозру нікому не пред'явили. Наразі триває досудове розслідування. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. В рамках досудового розслідування призначено ряд експертиз, таких як автотехнічна, транспортно-трасологічна та судово-медична експертиза. Нам вдалося зв'язатися з водійкою, учасницею ДТП. Від коментарів вона відмовилася і зазначила, що не хоче, щоб інформація про аварію була у ЗМІ. Ми й надалі будемо слідкувати за ходом цієї справи. Новини СТС.